Вітаю, це програма «Коментарі». В студії працює Ольга Шевченко. І у сьогоднішньому випуску програми будемо говорити про безпеку, зокрема в умовах літнього відпочинку. Адже до нашої студії завітав начальник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Харківській області Олександр Волобуєв. Рада вітати вас, Олександре Васильовичу. Погодні умови напрочуд мінливими виявилися цього літа, то спека, то грози, то зливи. Чи додають ці обставини роботи надзвичайникам? Я би вначале хотел рассказать краткую статистику нашей работы за первое полугодие. Всего за первое полугодие 2018 года наши подразделения выезжали около 7500 раз по сигналу тревоги, из них около 3500 раз на тушение пожара и около 900 раз на оказание помощи. Это различная помощь при совершении ДТП и всевозможными суицидниками, людям, требующими помощь. К сожалению, погибло за этот период 97 человек. Ущерб составил около 57 миллионов. Но, тем не менее, нам удалось спасти 209 человек людей. Спасено материальных ценностей на сумму около 200 тысяч. Спасено строений около 900 единиц. Автотехники более 60 единиц. Пиротехники выезжали у нас около 400 раз и ликвидировали около 2300 единиц взрывоопасных предметов времен Второй мировой войны. Приблизительно такая статистика и в прошлом году, и позапрошлом году, она чуть там плюс-минус 5%, она меняется. Что касается погодных условий, конечно, они нам помогают. Если бы не было дождей, то пожаров бы было у нас, наверное, процентов на 30-40 больше. Але эта спека, яку синоптики часто називають аномальною, певно, призводить до пожеж, зокрема, і в екосистемах, і, можливо, у будівлях? Конечно же. В екосистемах тут одна из основных причин – это неосторожное поведение людей с огнем, которые на условиях летнего отдыха, там, на водоемах, везде пытаются там разводить костры, а может из-за интереса, может еще с каких-то причин, поджигает и выгорает большие площади и сухой травы, и камыша, и переходит на лес. Но, к счастью, в этом году у нас было около 70 выездов на тушение лесных пожаров. Площадь небольшая, и мы ее оперативно совместно с работниками пожарной охраны Харьков-Леса ликвидировали в начальной ситуации. Чи зростають через спеку ризики виникнення пожеж в місцях відпочинку, зокрема на базах, можливо, у дитячих таборах з оздоровлення? Я би хотів сказати, що в цьому році саме пристальне увагу базам літнього дитячого відпочинку в нашій області уділяється. І хотів би відмітити тут роль нашого губернатора Юлії Олександровни Світличної, яка організувала рабочее совещание, поставила конкретные задачи, и из 26 объектов данного направления в этом году, как никогда, практически все были подготовлены, то есть устранены все недостатки. А сюда входят как и технические вопросы, так и образовательные, и разъяснительные вопросы. Все это было проделано, и на данный момент у нас никаких проблем в этом направлении нету. Перевірка, певно, проводилася, моніторинг за дорученням голови області Юлії Світличної проводився перед початком оздоровчої кампанії. Чи проходять певні заходи вже впродовж цієї кампанії, там, коли змінюються зміни, там, через місяць, як, з якою періодичністю? В початку кожної зміни наші співробітники приїжджають в лагер і роз'ясняють дітям путем разъяснения путем проведения различных игр, и это дает свой результат. И обслуживающий персонал повторяет все те действия, которые необходимы в случае возникновения какой-то ситуации. И детки с удовольствием и учатся, и обучаются, и выполняют все правила пожарной безопасности. Моніторинг щодо виявлення порушень, все-таки правил, можливо, якихось умов з пожежної безпеки проводиться? Имеется в виду на этих объектах? Так, крім це навчання, ігор якихось. Всі перевірки були початі з початку мая,
И к концу мая этого года уже практически все недостатки были устранены. Серьезный контакт у нас, у наших сотрудников на местах. Очень хорошо включились в работу главы районных государственных администраций. Мы видим эту помощь, мы видим их понимание и видим их переживания. Впродовж оздоровчої кампанії, впродовж літа не можуть виникати якісь нові порушення? Можливо, там певні порушення були ліквідовані, усунені у травні місяці, але сьогодні чи може виникнути якась небезпечна ситуація? Наші сотрудники еженедельно бувають на цих об'єктах, на постійному контакті з руководством цих об'єктів, так що є впевненість в тому, що все буде добре. Певно, не тільки це питання, не тільки цей напрямок роботи залишається на контролі, особистому контролі у губернатора. Як загалом співпрацюєте із облдержадміністрацією? Ну, наприклад, в цьому році, якщо звичайно, кожен рік в початку, кінець весни, початок літа, у нас було від 6 до 10 пожежів на мусора, на сміттєзвалищах. То в этом году была поставлена задача нам, нацполиции, руководителям райадміністрації, руководителям об'єднаних територіальних громад. И в этом году было только два факта выезда на такого рода объекты. Затем по лесам тоже была установлена рада, был селектор, губернатор поставила все необходимые задачи, и, как я уже сказал, серьезных пожаров в лесах у нас нет. Большое внимание Юлия Александровна уделяет профилактике гибели на водах. И если у нас в прошлые годы у нас было около 70 человек, 70-75 человек, в зависимости от года, то в этом году у нас, на данный момент, у нас их 9 человек всего лишь погибших. То есть все работают в единой команде, в едином ключе и с пониманием поставленной задачи. Щодо вирішення певних проблем, а вони певно існують, ну складно сьогодні уявити якусь там систему, якусь службу, ну яка там взагалі безпроблемна, щоб все було на відмінно, можливо там з забезпечення матеріально-технічної бази, можливо модернізації матеріально-технічної бази. От якось співпраця ця відбувається, чи сприяє Харківська обласна державна адміністрація, можливо в чомусь допомагає або ретранслює якісь потреби до уряду або і захищає інтереси саме вашої служби у нашому регіоні? У нас підготовлена програма обласна по улучшенню качества гражданской защиты нашего региона. И Юлия Александровна, как руководитель гражданской защиты в области, она постоянное внимание уделяет нам. Так, в этом году уже около 3 миллионов пошло на закупку топлива, пенообразователя, боевой одежды. Боевая одежда – это то, в чем мы тушим пожары, снаряжение. И есть уверенность, что и в будущем это сотрудничество будет продолжаться. Кроме того, нам служба, государственная служба Украины по чрезвычайным ситуациям за последние два года передала 13 пожарных автоцистерн. Буквально два года назад у нас были большие проблемы с горюче-смазочными материалами. Уже полтора года проблем этих нет, мы выполняем весь план и по боевой подготовке, и учения, и тренировки, и ночные проверочные. Все то, что положено, все это мы делаем. Это существенно улучшило нашу и подготовку, и натренированность. Кроме того, служба передала нам два новых взрывотехнических автомобиля, тяжелого типа и легкого типа, которые тоже помогают нам оперативно срабатывать по данному направлению. Передали легкий аварийно-спасательный автомобиль для оказания помощи при ДТП, полностью укомплектованный новейшим оборудованием, современнейшим, что позволяет нам оперативно, быстро и качественно выполнять работы в этом направлении. Вот помощь обладминистрации и районных администраций, например, в Краснораде буквально 3 недели назад Юлия Александровна передала ключи от нового пожарного автомобиля на базе МАЗ 9 тонн. Один этот автомобиль заменяет всю ту технику, которая находилась на вооружении Краснорадской пожарно-спасательной службы. В обычном автомобиле их 2 тонны. Это на 10 минут работы.
скільки взагалі таких автівок сьогодні на озброєнні у харківських надзвичайників? Ну, у нас є... Чи залишається актуальна потреба конечно, ще в такому конечно, остаються. Вони ще нужны, да. У нас є три автоцистерни восьмикубових, то есть восьмитонних. У нас є, як я вже сказав, 13 автомобілів ми отримали чотирьохтонних. І от це в Красноградському районному відділу була вручена автоцистерна 9-тонна. Якісь ще районні відділи можуть похизуватися тим, що от отримують нову техніку? Наскільки сьогодні розподіляється ця техніка, це оновлення? Чи все залишається у Харкові, чи все-таки і районам приділяється увага? Ну, чому? Останнє поступлення ми передали таку ж автоцистерну 4-тонну в Красний Кут, в Балаклею. Планируем, в первом мазе передали, планируем в ближайшее время, к концу года еще должно 6 автомобилей поступить, Валки, Богодухов, Купянск, то есть мы хотим там, где в первую очередь лесные серьезные массивы, туда передавать. В умовах великого міста, можливо, там якась інша техніка більш затребувана. От сьогодні всі ми городяни спостерігаємо, якими темпами, як просто буквально гриби після дощу. У нас зростають багатоповерхівки, такі висотки. І задаєшся питанням, а чи встигають за нашими будівельниками наші рятувальники? Чи є сьогодні на озброєнні техніка така, що дозволяє евакуювати людей там, з 18-го, з 22-го поверху? Ви правильно підмітили. У нас були проблеми з висотною технікою, тому що на Україні вона не випускається. В своє время ми отримали пожарні автолесниці з Російської Федерації, город Торжок. Ну, зараз ми пристальне внимание этому уделяем. Отремонтировали те лестницы, которые уже оказалось, что они работать не будут, 30-метровые. Подъемник отправили на завод, чтобы его отремонтировали. У нас есть в 2004 году город передал нам 50-метровую лестницу. И, то есть по высотной технике мы уже чувствуем себя более уверенно. Тем более в прошлом году мы ввели в боевой расчет в Змеёве. 30-ми там ее никогда не было. В этом году планируем Чугуеве и Первомайске, потому что в Первомайске около 60 высотных зданий, от 5 этажа до 9 этажа. Ну а с 18 этажа, понимаете, чем выше здание, тем больше вопрос уделяется инженерному обеспечению. Это незадымляемые лестницы, и системы обнаружения, системы пожаротушения, потому что ну, не каждый человек может с высоты 50 метров встать на лестницу. Некоторых не заставишь. Для этого нужна тренировка постоянно. Потому и больше эти все вопросы решаются на инженерном уровне при строительстве высотных зданий. Будівельники якось радяться? Чи це все на рівні дозвільної документації, які в тому числі і надзвичайники надають під час будівництва? От все-таки про можливості порятунку людей в умовах якихось виникнення небезпечних ситуацій. Тобто, чи все самі враховують будівельники, чи все-таки, можливо, звертаються за порадами? Є норми і правила, але, тим не менше, вони к нам обращаються, советуються. Тому що, починаючи від радіуса виїзду пожежної частини, яка там техніка є, від цього залежить і висота будівництва, і його застройка сама. Наприклад, от зараз в індустріальному районі ви всі бачили, як там, як гриби виросли 9-этажки. Ми зараз туди вже готуємо лестницю і постараемся к концу года, там, 8-й пожарной части, пожарно-спасательной части, поставить эту лестницу. То есть мы стараемся следить за этими вопросами и поддерживать безопасность. Тим не менше, чимало об'єктів у Харкові все-таки зведені без врахування норм пожежної безпеки. Це стало очевидним після низки перевірок, які проводили надзвичайники після масштабної пожежі і масової загибелі людей у російському Кемерово. В окремих випадках фахівці Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій вимагали навіть припинення роботи певних, ну, йшлося переважно про торгівельно-офісні, розважальні центри. І в деяких випадках навіть наполягали на закритті, на припиненні роботи таких об'єктів. Та схоже, що всі вони й донині сьогодні працюють. Чому? Всі проблеми усунені? Чи це таке ігнорування ситуації? Ігнорування нету ніякого.
радует то, что все с пониманием относятся после той трагедии, которая произошла в Кемерово. Мы за этот период по указанию Кабинета министров проверили более 2000 объектов. Из них около 550 торговые и торгово-развлекательные центры. По многим были недостатки, по многим мы дали указания, по многим они устраняются и такими очень серьезными темпами. Но на 23 объекта мы направили материалы в суд. И решение будет принимать суд. Но еще раз хочу сказать, все с пониманием, практически все с пониманием относятся, консультируются с нами, мы направляем им для консультации туда, и все проводятся работы по устранению недостатков. Що є предметом розгляду у суді? Тобто це вимога, аби ці торгівельні, аби ці об'єкти були закриті, чи що? Що має розглянути суд? Суд рассматривает вопросы по закрытию этого объекта, но если объект к этому времени устранит недостатки, суд может принять решение о продолжении функционирования этого объекта. Ну, розгляд справи у суді іноді це справа тривала, а тим часом ці об'єкти продовжують працювати і наражати людей на небезпеку? Ну, воно і підстегує дуже крепко руководителі об'єктів. І вже одна подача в суд, вона заставляє їх більш інтенсивно устраняти недостатки. І наша основна задача ж, щоб не було опасності для посетителів цих об'єктів. Це основна задача – закрити це. І сьогодні не обходиться певного дня без повідомлень. Ви також на початку нашої розмови згадали, що дуже часто сьогодні виявляються, знаходяться вибухонебезпечні предмети. Переважно це якісь бомби, міни часів Другої світової. І харків'яни, і мешканці області знаходять їх іноді там і у подвір'ях, і дуже дивують, коли чують, що там знаходиться там ця якась велика авіабомба десь у парку, де люди там масово проводять час і вражають той масштаб небезпеки, яка може виникати. Чому, наскільки от сьогодні це так здається, що частіше стали виявлятися такі об'єкти? З чим пов'язана така тенденція? Чи так було завжди? Можливо, просто не було такого розголосу? Не було, мабуть, і такого. Було раніше і більше, і менше. Буквально лет 7-8 назад ми в центрі міста Валак знайшли при проведенні будівельних робіт 500-кілограмову авіабомбу. Там жилье на ній знаходилось, нічого. Потім, коли укрупняли об'єкт, обнаружили тоже. Ну, и очень много случаев, когда земля выталкивает, к сожалению, ну, или к счастью, она выталкивает, вот как камни лезут с земли, а так и вот эти все взрывоопасные предметы. Мало, чтобы кто-то где-то подбрасывал или еще что-то. Ну, есть и случаи, когда черные копатели где-то находят, звонят, ну, спасибо, что хоть звонят, сообщают, дают координаты, и наши пиротехники выезжают и обезвреживают этот взрывоопасный предмет или несколько предметов. І про міни вже не старі, а сучасні. Також надходять постійно там повідомлення про замінування того чи іншого об'єкту. Доволі часто такі повідомлення. Переважно більшість вони хибні, з'ясовуються. Та скільки вони коштують кожне таке проведення? Але на кожне таке повідомлення певні служби мають відреагувати, не можуть ігнорувати і сказати, що це вже там 5-7, 25-те повідомлення, мають перевірити. Скільки обходиться така робота державній службі, бюджету і всім нам, платникам податків? Ну, пожари ми тушимо безплатно і реагуємо на надзвичайні ситуації теж безплатно. Єдине, там можна посчитати по топливу, по відвлеченню. Ще найстрашніше, якщо наші працівники виїжджають на пожарну автоцистерні к місту ложного визову. Використання ресурсу, шаленого ресурсу. Тобто сказати, що це безкоштовно, але це не вірно. Ні, це не безкоштовно. Ми можемо тільки посчитати по амортизації автомобіля, по горюче-смазочним матеріалом. І я ще раз повторюю, найстрашніше, якщо в цей момент десь случиться пожар, а наші люди відвлечені на іншому об'єкті. Приходиться тоді підтягувати з інших районів міста, а то і з області.
Бували випадки, коли були основні сили задіяні на перевірки, на перевірці інформації, яка виявилася хибною, і не встигли туди, де була необхідна їхня допомога? Ну, нельзя так сказати, що ми не успіваємо. Просто були шутники, які раніше, ну, зараз 101, 102, 103 визивали на один об'єкт, а в це час в другому місці якась ситуація случалась і у нас, і у скорої допомоги, да, і у нас поліції. Но у нас есть система, план или расписание выездов, которые перекрывают все районы за счет ближайшего подразделения. Этот вопрос отработан. Хуже, когда серьезные масштабные пожары там, или чрезвычайные ситуации, например, Балаклею в прошлом году, или Лозовая в 2008 году, или лес в Изюме в 2008 году, когда 1500 гектара орело. Вот тогда приходится всех людей поднимать. У нас режим работы у рядовых пожарных спасателей сутки через трое. Сутки отдежурил, трое дома. Ну, а тогда приходилось всех чуть ли не на казарму вводить резервную технику, усиливать караулы. И часть из них работала на ликвидации основной чрезвычайной ситуации или крупного пожара. Остальные обеспечили дежурство в городе и в населенных пунктах. Мы, кстати, единственная область, где у нас в районных центрах области дежурит в пожарно-спасательных частях по два автомобиля, потому что это легче. І наразі на Харківщині у розпалі жнива, вони розпочались і вже тривають масштабно. Певно, це такий також особливий період, коли зрозуміло, що аграрії зараз там прагнуть, аби погода зберігалася там сонячною, щоб була спека, аби встигнути зібрати врожай, але разом з тим виникає і певно ризик і небезпека, що пожежа з екосистем може перекидатися на поля, це вже йдеться і про продовольчу, можливо, небезпеку. Чи посилено якось режим роботи над звичайниками у зв'язку з цією ситуацією? Ну, для начала організаційні мероприятия проводяться, семінари, обучення фермерів, збирають їх, розказують. І плюс вони повинні ряд мероприятий провести. Це і пашка, і обкос, і прокоси, щоб були уменьшені площадя. І в них повинна дежурити пожарна или приспособлена к пожаротушению техника. Ну, пока что они, аграрии, справляются. Тем более они кооперируются большими силами на больших площадях это делать и приобретают. Тут не залучается техника служби з надзвичайних ситуацій. Тут те, що з того автопарку, що має той чи інший аграрій. Да. Тим не менш, моніторинг, перевірку якусь надзвичайники проводять? Да. Но если раньше мы вообще выезжали из города, все городские инженерно-инспекторские составы, часть офицеров со службы выезжали, за ними закреплялись районы, они сказали, то сейчас чуть-чуть пошло по-другому, потому что каждый говорит, это мое, я его должен сохранить, и проконсультируйте меня, расскажите мне вот это, и я буду смотреть. Ну, конечно, там, где настоящие хозяева, они нас просят и технику зарезервувати, поставити так, по-всяко. Зрозуміло, дякую за цікаву розмову, зрозуміло про те, що пильнують харківські надзвичайники ситуацію і в місті, і в області. Дякую за те, що знайшли час у своєму щільному графіку, аби завітати до нашої студії. Хочу подякувати нашим глядачам за увагу і нагадати, що сьогодні в рамках програми «Коментарі» ми спілкувалися із Олександром Волобуєвим, начальником Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Харківській області. На все добре.